По чорній лінії руху вперед на штрих-пунктирі розворот 5Я приступає до свого першого програмування. Робот-озобот має дати базові уявлення про кодування машин. Нові технології як інструмент для кращого засвоєння всіх предметів від математики до історії та мистецтва. Ось 3D-принтер. Це 3D-вовк. Вовк – наша національна тварина. У нас є курси з 3D-дизайну. Учні можуть розробити власний дизайн чого завгодно і роздрукувати це на 3D-принтерах. Це розробили ваші учні? Так. А так виглядає шкільна виставка до сторіччя Естонської Республіки. Зробили учні, але без гаджета тут не обійтись. Тут ви можете прочитати один короткий факт про Естонію. Це QR-код. Скануєте, одразу натрапляєте на потрібну сторінку в інтернеті і читаєте більше про цей факт. Смартфон з інтернетом – це не забаганка. В естонській школі це необхідність. Звичайних підручників тут немає. Учні користуються електронними через телефони та планшети, як от зараз під час самостійної з математики. Така програма, всі мої учебники тут. Спочатку багато були проти, а зараз всі звикли. Пані Оєм вчителює 37 років. На її очах народжувалась нова естонська школа. Як заповнювати щоденники та журнали, майже не пам'ятає. Замість них – єдина електронна база. У кожного особистий кабінет з оцінками, зауваженнями, рекомендаціями. Вони це бачать через телефон, через комп'ютер. Ученики і батьки теж це все бачать. Індрек Каск, чиї діти-школярі, показує наочно, як працює електронна школа. Це мобільний додаток. Ось моя донька Мія, ось син Себастьян. Це оцінки доньки. Син має схожі оцінки. Я можу тут залишити повідомлення. Вчитель, коли матиме час, відповість. Я постійно у відрядженнях. Можу бути у Києві, Варшаві чи Нью-Йорку. Але я завжди знаю, що мої діти роблять у школі. Така електронна система є в кожній естонській школі. Усі вони, хоч у містах, хоч у селах, під'єднані до швидкісного інтернету. Інтернет в естонських школах з'явився ще в 1996-97 роках. Тоді не всі ми навіть удома мали інтернет, а в школах він був. Відтоді ми розпочали тренінги з комп'ютерної грамотності для вчителів. Зараз тренінги складніші. Ну, наприклад, як я можу використати роботів для викладання математики, щоб зробити її більш зрозумілою для дітей. У кожного естонського учня персональна ID-картка. З нею в громадський транспорт, і за книжками в бібліотеку, і за обідом в їдальню. Здавалося б, дрібниця, але, кажуть, тут така система допомагає точно планувати закупівлі і краще розуміти смакові вподобання школярів.